Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 16 жовтня, ми з вами зачитаємо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: горе вам багаті, бо ви вже одержали втіху вашу. Горе вам ситі нині, бо голодуватимете. Горе вам, що смієтесь нині, бо заплачете і заридаєте. Горе вам, коли добре говоритимуть про вас усі люди, бо так робили із лжепророками оці їхні. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, що проклинають вас. Моліться за тих, хто кривдить вас. Хто б'є тебе по щоці, підстав і другу. І хто забирає в тебе гіматій, не борони взяти і хітон. Кожному ж, хто просить у тебе, давай, і від того, хто забирає твоє, не вимагай. І фрагмент апостола. Улюблені мої, оскільки ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моєї, але значно більше тепер, під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння. Тому що Бог створює в нас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням. Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб вам бути бездоганними і чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я недаремно біг і недаремно трудився. На цьому все. До зустрічі вечором. Боже вам благословіння.